Давайте почнемо з того, що в нас є основний закон та Конституція України, інші закони мають їй відповідати. Тобто у нас стаття 3 Конституції України передбачено, що життя людини є найвищою цінністю в державі. Одразу після поняття, що держава є суверенною Україна, зразу йде у нас саме поняття, що життя людини є найвищою цінністю. Тобто, по-перше, потрібно буде внести зміни в Конституцію України, саме в цій частині. Бо всі дуже, гадаю, добре пам'ятають нещодавну ситуацію з Конституційним судом. Да. Коли прийняли закон, Конституцію не змінили, закон відмінили. А що стосується, на мою думку, саме законодавчої бази, яка має бути, а це, по-перше, в будь-якому випадку це має бути рішення суду. Тобто тільки на підставі рішення суду в нас може бути людина полишена свого життя.